Доброго дня, Павел Александр Гравець, Интеграл Яблонівка 2. Вы знаете, сегодня ваша команда, можно сказать, реабилитировалась. Несмотря на поражение, очень достойно смотрелись с грозным соперником. И немного не хватило, были моменты, немного не хватило для того, чтобы взять первые очки. Почему вот такое вот преображение команды, за счет чего это произошло? Трішечки, по-перше, не хватило концентрації дограти. Цей матч могли вигравати, так не забили декілька 100% моментів, але це футбол, це гра. Ніхто не знає, чому так. Ви отримали повреждення, як ви себе чувствуєте? Дякую, вже краще. Вже лучше. Скажіть, несмотря на такий не дуже удачний старт, задачі у команди високі стоять? Звичайно, тільки перемагати в кожній грі. Ви готуєтесь спеціально к міні-футболу? На жаль, поки що ні, ще ні разу не тренувались, тому що у нас в Білій Церкві той зал, який ми орендуємо, поки що ще нам не дають в оренду, тому що там були вибори і ще камери не зняті після виборів. Тобто ми граємо тільки тут, ще без жодних тренувань. Надіємося, такий результат. Надіємося, що після нашого інтерв'ю все-таки власті обратять на нас увагу і дадуть вам можливість тренуватися і вигравати. Дякую. Щасливо. Дякую.